На огляді сьогодні у нас дошка Astron 10,6 Tera. Товщина дошки 15 см. Ця модель виконана по технології ламінації подвійного шару ПВХ. Також жорсткість цієї дошки збільшена на 30% за рахунок виконання з двох камер. Об'єм між камерами розподілений 50/50 в половину. Шви склеювання камер проходять продовж зони розташування райдера і слугують додатковими ребрами жорсткості. Така технологія усуває прогін дошки під людиною. Плавник 9 дюймів, звичайний, не турінговий, з м'якої пластмаси. Для моделі 10,6 цілком достатньо для нормальної курсової стійкості дошки. Eva Telemoc для розташування райдера має діамантовий рельєф, на ньому цілком зручно знаходитись. В кормовій частині обладнана зона для степбеку. Клапани камер знаходяться попереду зліва, нормативний тиск обох камер 15 PSI. На дошці є тільки одна центральна ручка для перенесення. В кормовій частині розташовується кільце для кріплення ліша. В зоні палуби є 4-точкове багажне відділення на гумових мотузках, що дозволяє щільно прижати речі до палуби. Шов від склеювання камер проклеєний додатковим кантом з ПВХ. Бокова частина дошки укріплена подвійним кантом. Весло трисекційне. Перше з'єднання фіксується системою пушпін, друге – верхнє, зажимом камлок. Шафт весла з алюмінію, лопатка з пластику. Такі весла мають обмеження по навантаженню і рекомендовані для веслування в прогулянковому режимі.